Святогора за грати. Із таким гаслом півсотні дніпрян вийшли мітингувати під будівлею обласної прокуратури. Вимагали одне – притягнути сумнозвісного догхантера Олексія Святогора до кримінальної відповідальності. Цей чоловік, розповідають мітингувальники, вбиває і труїть безпритульних тварин, а ще закликає до цього інших. 21 лютого в Києві над Олексієм Святогором відбувся суд за статтею «Пропаганда жорстокого поводження із тваринами». Перше за 3 роки. До цього справу розглядали 3 різні судді, але зрештою всі вони робили самовідвід. На справедливий вирок чекають в інших великих містах, адже цей пікет всеукраїнський. Зоозахисники сподіваються, що цього разу живодеру не уникнути покарання. Догхантер – це що? Це живодер. Он себя так и позиционирует, он так и рассказывает и пишет во всех соцсетях. Но он является координатором для того, чтобы по всей Украине травили бездомных животных. Сегодня есть закон по жестокому обращению, но ни одно не зафиксировано нету. То есть пострадавших много, а ответственных нету. А именно Святогор, все знают кто, он прокурорский сынок. Почему сегодня так все рассыпается, ни одно дело, ни подтверждения нет.